Так, починаємо. Сьогодні, добрий день, як каже наш пане президент, вільний народ вільної України. Рада вас всіх вітати. Сьогодні в нас 1 жовтня. Так, 1 жовтня. Так, все супер. Я вже не можу потерялася за дня. Сьогодні в нас 1 жовтня. Я вас вітаю з вашою присутністю на черговій акції протесту проти війни, проти країни-агресора, країни-терориста. Я вас вітаю на нашій акції протесту в Бухаресті. Сьогодні 1 жовтня. Маю казати, як завжди, що організаторами цієї акції поряд зі мною стоять наші румунські друзі. Це асоціація Decembrie 1989, 1989. Ця організація відома тим, що в оглаві її стоять люди, які брали участь у антикомуністичній революції 1989 року проти комуністичного режиму, проти Ніколая Чаушеску. Ці люди боролися. Більш за те, румунська революція проти комунізму стартувала саме тут. Ми з вами сьогодні знаходимося, як завжди, у самому центрі, у самому серці міста. Це площа університетська. Позаду мене, я як компас, позаду мене ТНБ театр, справа від мене нульовий кілометр демократії, зліва від мене метро університет, зліва від мене старе місто. Так. Тобто ми з вами знаходимося в самому центрі, в самому серці Бухаресту. І як я завжди кажу, це дуже так інтересно виходить, що організатори українського протесту в Бухаресті – це саме румуни. Це дуже-дуже круто. Це дуже круто, тому що вони, як ніхто інший, знають, як це – боротися за свою свободу, за волю, за свої цінності. А сьогодні вони поряд з нами з самого першого дня, з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в нашу з вами країну. Вітаю, вільний народ вільної країни. Починаємо, як завжди, з гімну, але до цього перевіримо ваші знання на гасло. Я сьогодні буду багато говорити та багато вас перевіряти, тому що я сама вчитель. А ви знаєте, що у неділю буде День вчителя. Це для мене теж дуже особлива річ. О, День працівника України. Тому не ображайтеся на мене. Слава Україні! Героям слава! Супер! Слава нації! Смерть ворогам! І Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! І Україна! Понад усе! Понад усе! І Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Pentru oameni care se uită pe internet. Ești atât de disperat încât tem de filmări și acum în secolul 21. Nu e vorba de mă tem. Eu pentru ei, pe ei protejez, nu pe mine, că de mine nu. Ok, și închidem internetul că ei suntem de... Ei nu suntem acolo să stea în Harkov să lupte pentru drepturile lor. Și crezi că suntem aici la București de filmat? Nu vorbești, am impresia că ești corupție. Dar cum mă întreb, neta, mi se pare că ești rămas pe timpul lui Ceaușescu. Nu, eu am impresia că ești cu rușii. Și dacă ești cu rușii, te rog frumos, închide camera. Lasă-mă, te rog. Nu mă filmezi pe mine. Te filmez că ai ieșit la protest. E un drept fundamental. Dumneata ai ieșit la protest. Tu ești cu rușii? Eu am ieșit la protest. Anunțat pe internet. La rușii acasă, hai. Du-te la ruși, la Moscova. Eu stau unde vreau. Te duci la Moscova, nu filmezi unde... Nu mă trimiți unde vrei, dumneata, sunt om liber. Nu ai nicio autorizație, libertate de exprimare. Cheamă jandarmi, cheamă poliția dacă ești atât de... Am înțeles, ești cu poliția și cu jandarmi. Tu ești rușii. Bine, sunt cu rușii, da, sunt născut în Rusia acolo. Rusia. Noi nu ne-a sovietică. Am venit aici la mine acasă. Unde am venit la mine acasă, în România. Ești român? Da. Da? Da. Dar de ce ești cu rușii tu așa de... E treaba mea cu cine sunt. Mai bine să fiu cu Simion ăștia, cu naționaliștii. Te mă vezi pe mine cu ei? Te văd cu ei, da. Cum adică te comporți ca ei? Te comporți ca ei. Tu ești venit, nu te știu. Îi filmezi și dai la KGB, nu vreau. De 7 ani vin la protestele dumneitale. De 7 ani vii dumneata la protestele noastre. La acțiuni verzi. Și nu mă cunoști, ce să-ți fac? Ai ajuns senil, probabil. Poftim? Da. Poftim? Da, ai ajuns. Ia, hai, dispai-te-mă de aici. Și ce o să-mi faci dacă nu dispar? Ții, te rog, să-ți ia în mâini. Hai că... E cam disperat. Păi nu ți-e rușine. Vede în jur numai ruși și securiști. Dumneata spui că-s cu ruși, nu eu spun. Ai halucinații.
Ai băut, ai fumat ceva, probabil. E Ucraina. Зараз бачили проїжджаючу колону мимо нас, так 4 машини, 5 машин, які сигналили. Треба попередити, що це завтра, 2 жовтня, тут, о 14 годині, буде проходити протест. Проте нас тут на самому ж місці ми. Я не знаю, якщо б не ми, вони провели його сьогодні. Оце плек де ла аша протест. Пари рău cu oamenii ăștia au ajuns pe mâna unui disperat. Звичайно ж, проросійські. З орієнтиром на місцеве населення з приводу підвищення тарифів на газ. Ви вже знаєте, зараз